Я прокинулась і думаю, цікаво, який зараз час? А тут сонце сходить. Я подивилася зараз 5:40. У мене на заставці Барселона. Хочете прикол розкажу? Що в мене є заставка. Мабуть, одна з моїх перших на айфоні. Це ось це. Це я о 5 ранку сплю на декількох подушках, бо в мене 4 подушки на одну мене. Окей. Такий лук на сьогодні. Russ & Daughters – це найлегендарніше місце, де можна спробувати справжній нью-йоркський бейгл. Але найцікавіша його історія. Заклад відкрив польський емігрант Джоел Расс. А коли настав час передавати сімейний бізнес, він зробив партнерками не синів, а 3 своїх доньок. Саме тому заклад отримав назву Russ & Daughters і став першим бізнесом у США з «and Daughters» у назві. Ця сімейна справа існує вже понад 100 років і досі належить 4-му поколінню родини. А ще Russ & Daughters входить до списку 50 найкращих гастрономічних магазинів світу за версією Financial Times і став першим закладом харчування, який отримав Jewish Cultural Achievement Award – нагороду за внесок у збереження єврейської культури. Це був мій сніданок, і вони були дуже ситні, я не змогла з'їсти навіть половинку, але смачнющі. Тож рекомендую. Так, це East Village. This is all Ukrainian Yeah, food. that's the Ukrainian one. Cool. There are some like Ukrainian restaurants that are here. Коротше, кафе Хейці. Це в українському районі. І можна побачити коктейль, як український флаг. I'm watching on the camera. Я зараз гуляю по Ukrainian Village. Взяла отакий напій, а він називається як Not a Margarita, не Маргарита. Він мав бути жовтий, але він трошки зелений. Ну, я перемішала, але... Це щось типу жасминовий чай з якимись наповнювачами. Я не зрозуміла, що там. Там дуже багато всього було, але я взяла. Виглядало дуже кльово. Мені дуже подобається погода зараз. Взагалі 28 градусів, але є холодний вітер. І взагалі не спекотно. Дуже комфортно, мені прям подобається. Я в такій сорочці, в сукні сорочці, і мені прям нормально. Весело. Це весел, яку відкрили в 2019 році. До речі, весел перекладається як посудина або судно. А головна ідея – ходити сходами, відкривати різні ракурси міста і зустрічати інших людей. Але після кількох трагічних випадків весел закрили майже на 3 роки, і потім, коли його відкрили знову, сюди навіть не можна було зайти самому, лише з іншою людиною. Ми йдемо в Ведж. Тут вхід через торговий центр. – 330 метрів за 52 секунди. Edge – це найвищий відкритий оглядовий майданчик у західній півкулі. Він розташований на 100-му поверсі хмарочоса 30 Hudson Yards на висоті 345 метрів над Манхеттеном. Найкрутіше тут – це скляна підлога, через яку можна подивитися просто собі під ноги і побачити місто з висоти 100 метрів. А ще оглядовий майданчик виступає за межі будівлі майже на 25 метрів. Тому створюється відчуття, ніби ти буквально завис у повітрі над Нью-Йорком. Я, чесно, настільки була в захваті. Знаєте, це один із тих видів, від яких реально перехоплює подих. І жодне фото, відео, яке ви зараз дивитесь, не передає того, що ти бачиш на власні очі. Це просто вау і круто.
you like a cone on the top? No, no, thank No you. cones? Yeah. There you go. I mean, is this the same price? It's nothing extra price? No problem, I will just not make it. No. Мені сьогодні треба максимально багато всього побачити, бо повні дні в мене це субота і неділя. І зараз в мене такий план, що я їду в район Централ Парку і хочу заглянути в медмузей. І звідси зверху я вже піду пішки донизу, бо пішки загалом туди йти годину. Це якщо нікуди не заходити, ні в які магазини, просто пішки йти годину. Тобто назад також годину, це вже 2 години просто для того, щоб дійти. В музеї ще декілька годин побути, дуже багато часу, тому я взяла таксі. Жовте нью-йоркське таксі. Цікавий експірієнс. Так що їдемо в мед. Hi, my name is Eliza Davis, and I'll be singing with Peter Kleinhans at Citywide. Style questions. Full exams when you're ready. Wait, I got it. Yes, I like this one. Oh, okay, you guys have Gonna share. Thank you so much. Appreciate it. English subtitles? Barcelona has English subtitles. London, there are 2 London vlogs. One of them has English subtitles. So you're gonna check. It's all about like the audio quality. I recently changed the camera, so currently it should be like for all of the like newer vlogs. I believe so. I hope so. Because Так, ну що, йдемо в медмузей. Я прийшла в музей Метрополітен. Це художній музей в Нью-Йорку. 4-й за відвідуваністю в світі. Да. Поки що дивлюся, взяла мапу. Тут така мапа, що я поки гублюся, де я зараз знаходжуся, якщо чесно. Я б сказала, є якийсь вайб Лувру. Чимось щось схоже, тут дуже багато залів. Це був medieval, як називається, medieval art, ось посередині. І зараз ми заходимо в American Wing, американське крило. От слухайте, оця ось зала дуже схожа на ту, що знаходиться в Луврі. Ну, прям нагадує мені дуже сильно. Так, зараз підемо в оцей ось Arms and Armor. Зроблено для Генрі II, короля. Блін, мені здається, що, знаєте, це той самий музей, куди треба приходити на цілий день, або ж розподіляти його на декілька днів, бо дуже багато всього. Коротше, куча всього хочеться відвідати, і дуже багато різних місць, музеїв, парків, різних скульптур. Якось так я опинилась в сувенірах. Це ось пін дуже гарний. В мене таке трошки фомо, в тому плані, що я зараз в музеї, а я могла б гуляти по вулиці. Бо я зайшла от зараз в медмузей, і в мене тут такий вайб, один в один, як в Луврі, один в один. Блін, хочеться вийти, але я заплатила $30, і я думаю, що мені робити? Зараз 2 година дня, до речі, якщо ви хотіли запитати. Тут картини Аугусто Ренуа, Ван Гог. Хто тут ще є? Поль Гаугін. Марко. П'єр Бонард. Яка цікава картина. Порада, яку ви не просили, якщо ви приїжджаєте в Нью-Йорк на 4 дні або на 3. Подумайте, в який один музей, чи можливо 2 ви хочете піти. Я дуже сильно хочу піти в 9/11, прям дуже сильно. МоМА було б непогано.
Це Клод Моне. Water Lilies. Лілії на воді. Від Клода Моне. Зайшла в Діасендуга. Це популярний нішевий парфумерний бренд з Нью-Йорка, який часто рекомендують у гідах як гарний сувенір або просто як подарунок. Але особисто мені їхні аромати не дуже зачепили. Сподобалася дуже свічка Pasta Water, але яка вона важка, боже. Свічка Pasta Water, вода з пасти, лічі. Оце дуже смачно пахне. Я не очікувала, воно таке солоденьке. Клас. Ото музей Мед, де я тільки що була. А це 5-й авеню, і Централ Парк починається там. Зараз іду по 5-й авеню, і в мене план зайти в Ральф Лорен, взяти щось попити і йти гуляти Централ Парком. Він дуже великий. Мені сказали, що в ньому легко захопитися. Я така, клас, це те, що я люблю. Я вважаю, що мені дуже пощастило з погодою, бо на вулиці взагалі 28 градусів. Але як ви бачите, я в сорочці і мені супер. Тому що є холодний вітер. І це прям круто. Але в голову пече трошечки, скажу вам чесно. Але в чому плюс парку? Тому що ти ходиш під деревами і все ж таки є тінь. It's a lemonade? Matcha lemonade for you. Thank you so much. Just in case you need more milk. Прикольно, що можна обрати, яку кришку ти хочеш, або з трубочкою, або без. Так, ну що, заходимо в Централ Парк. Поки нічого особливого в самому парку, але ми йдемо далі, він дуже великий. Я була в кав'ярні Ральф Лорен і взяла собі матча лимонад. Ральф Лорен, до речі, народився і виріс в Нью-Йорку. Тож це нью-йоркський бренд. Дуже багато зелені і дуже гарно, особливо цей вид. Гляньте. Це називається Sheep Meadow. Це шип вівця. Meadow – це поляна. Поляна вівці, да? Ну, щось таке. Мене завжди питають: Аня, якщо ти подорожуєш сама, хто тебе фотографує? Розповідаю вам лайфхаки. Шукайте або велику сім'ю, або азіатів, або в людей, в яких дуже великі камери. Бо зазвичай, якщо ви їм даєте камеру, і в них вже є якась камера, їм ваша не потрібна. От зараз мене сфотографувала дівчина. А знаєте, що саме цікаве? Я для фотографій завжди даю камеру свою, не телефон. Ще мене фотографувала жінка з великої сім'ї, якраз азіатка. Вона мене фотографувала на сходах Мед. І прикол в тому, що обидві дівчини запитали в мене, яка це камера, і вони сказали, що вона дуже крута, і вони хочуть її придбати. Так що Canon G7X дуже крута, рекомендую. Боже, подивіться на це. Це Sheep Meadow. Тут всі сидять, пікнік людей. Я не можу. Дуже круто. Всі засмагають, грають в ігри. Стільки людей. Клас.
Нью-Йорку. Коротше, цей Шіп-Мідоу, він ідеальний для того, щоб тут робити пікнік. Беруть такі машинки, щоб покататися по Централ Парку, бо він досить великий. Якби я знала, я б теж взяла. Так прикольно, там внизу сидять люди, а тут хмарочоси. Коротше, я стою, роблю фото і чую українську мову. І виявляється, стоять тут два хлопці. Один з них робить газети, такі як у Львові, а один з них робить полароїди. І вони з України, але живуть вже в Брукліні довгий час. Клас. Так приємно просто чути українську мову. В Нью-Йорку, де усюди англійська. А тут українська. Я просто стою і чую українську мову і думаю, рідні люди. Зробили газетку, як у Львові, з таким видом. А от там будівля Луї Вітон. Так, це готель Плаза Нью-Йорку. Я прийшла в готель Плаза, і тут можна в лобі випити каву, чай, поїсти, перекусити, випити щось. Я хотіла взяти чай і морозиво, бо морозиво в готелі Плаза, але це не те морозиво, яке їв Кевін за $500, наче воно коштує, я подивлюся. І да, я замовила морозиво. Хотіла замовити ще чай, бо я дуже багато сьогодні випила холодних напоїв, і я хотіла щось заспокійливе, скажімо так. Але чай, чомусь гарячі напої вони не подають. Вони сказали, що, по-перше, чаювання закінчилося нещодавно. По-друге, це room service, тобто це сервіс кімнати, якщо ти тут залишаєшся, а ти його не можеш замовити, якщо ти не резидент свого готелю. До речі, я коли планувала поїздку в Нью-Йорк, я думала, було б класно залишитися в The Plaza на ніч. Потім я подивилася ціну. Ціна за ніч стартує від $3000. І вже було не так класно. Саме тому я прийшла в лобі. Мені принесли морозиво і лимонад. Будемо зараз спробувати. Оце ванільне, шоколадне і карамельне. Карамельне мені дуже прямо солодко. Яскраво виражений смак цукора. Шоколадний, дуже такий, знаєте, насичений шоколадний смак. Мені подобається. Мабуть, шоколадний мені більше всього сподобався. І ваніль. І ваніль, знаєте, не такий, як у нас пломбір або ванільне морозиво, а відчувається смак самої ванілі. Тобто нема такого відчуття, що ти їш просто звичайне біле морозиво без нічого. Воно дуже смачне.